Кілька слів про фрезу. Такого вона типу. Тут зараз візьму штангель. Один міліметр має діаметрі. От вона сама по собі коротка, та фреза, вона заходить десь буквально от сюди. Не знаю, от знайшов себе між фрезами, таку дрібеньку. І дуже цікаво дає результат. Можна зайти в такі тонкі місця. От. Вже, здається, показував в минулих відео цю фрезу. От. Ну, цікавий. Ну, от бачили. Зараз покажу ближче, як виходить такі паростки. Ну, от тут пропрацьовую. Туди вже прийшов стамескою. Цю стамескою з тієї сторони. Бачимо тут ще такі кучерявенькі з-під фрези. Ну, а тут треба трошечки більш дрібніше зробити. Якраз цим я і займаюсь. Камера цього всього не передає, так. В принципі, зараз знімаю на телефон. Просили мене показати, як фреза працює. Ну, будь ласка. То є з-під фрези. Зараз стамесочкою буду підправляти. І наводити більшу витонченість, більшу делікатність, скажімо так. Тут вже також, знову ж таки, завдяки цій фрезі. От. Таке невеличке включення. От тут таку взяв трошечки гарно так наточив ту стамеску, максимально ідеально, тобто вона щоб цеплялася. І де потім зачистка легенько там. Стамеска має бути дуже гостра, тому що щоб вона різала. Бачимо, я ріжу дуже такими легесенькими стібками. А ви знаєте, що чим менше ми береш, то має бути достатньо гарно наточена стамеска. Тому що воно просто буде або скользити, не буде брати матеріал, або буде рвати. А скоріше це і це одночасно. Коли, на справу, коли ви ріжете великий шмат дерева, зрізаєте, чи за допомогою киянки, чи в такому силовому прийомі, там, як то кажуть, вибачається такий момент, як недостатня гострота стамески. От. А коли йде справа про, йде мова про дуже таки витончену різьбу, де треба легенько різати, де вже там зачистка така, ну, там мусить бути ідеально наточена стамеска, тому що буде рвати матеріал. Та є більша ймовірність отримати пошкодження.
Так, ну що, пізніше ще включуся. Все окей, всім натхнення, всім гарного настрою.